Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. Мене звати Анна Кравчук і я вітаю нашу державу з Днем Незалежності. Сьогодні ми спробуємо пригадати хронологію подій серпня 1991 року, а допоможе нам у цьому Валерія Лавренко, заступниця директорки Дніпровського національного музею імені Яворницького. Так, у нас сьогодні таке вже святковий настрій, плутаються назви. Валерія, сьогодні нас з вами відповідальна місія. Ми будемо, як я вже сказала, пригадувати події серпня 91-го року, але перед цим, насамперед, хочу, щоб ви нам розповіли, які ж події були передумовою саме розпаду Радянського Союзу, який призвів до утворення Незалежної України. Ну, власне, так би мовити, початком кінця Радянського Союзу була влада геронтократів, тобто коли після Брежнєва до посади генерального секретаря ЦК КПРС прийшов Андропов, потім Черненко, тобто середній вік їх був далеко за 70. От, і, ну, відповідно, в 1985 році геронтократів змінив відносно молодий Горбачов, який взяв курс на перебудову. От, і саме слово «перебудова», воно, так би мовити, говорило про те, що партія декларує потребу у змінах. Однак, ну, ця ідея потреби в змінах була запущена масово, задекларована у суспільстві. Однак, ну, реальні зміни, ну, так би мовити, не відбувалися. І оцей конфлікт між тим, що декларується, і між тим, що відбувається в реальності, він, ну, все більше і більше призводив до, ну, такої кризи партійно-державної системи радянської. На все це наклалася Чорнобильська катастрофа, на все це наклалося те, що стало відомими сталінські злочини, на все це наклався національний рух у національних республіках і, відповідно, економічна криза, коли стало зрозуміло, що ми можемо випускати велику кількість ракет СС «Сатана», але на, ну, побуті пересічного радянського мешканця це позитивно не сказується. От, і поступово це, ця криза, вона все більше і більше нагально ставила питання про необхідність перегляду союзного договору. Відповідно, 12 березня 90-го року Латвія оголосила про незалежність, 12 червня цього ж року декларацію про державний суверенітет проголосила російська РСФСР. От, і Україна стала третьою з декларацією про державний суверенітет, яка була оголошена 16 липня 1990 року. Але Україна в даному випадку, ну, вона пішла трохи далі, вона проголосила прямо про необхідність перегляду союзного договору і нового статусу національних союзних республік у складі оновленого СРСР. А, до речі, от з приводу різних теорій, є така версія, що якби не вибух на Чорнобильській електростанції, то у нас би незалежності не було. Чи дійсно це от така теорія, яка чимось підтверджується? Я розумію, є багато факторів, які вплинули на це, і катастрофа була одним із, але от якщо б не катастрофа, чи дійсно зараз би все було інакше? Ну, історики не люблять говорити умовностями, але, ну, дійсно, Чорнобильська катастрофа була тим фактором, який, ну, показав суспільству, показав широким верствам населення, що
Партія намагається приховувати масштаби катастрофи, партія намагається вирішити питання тим, що закидати проблему, буквально кажучи, шапками, тобто використовувати на ліквідацію наслідків аварії масову працю там зеків, працю солдат-призивників, тобто. І це мало дуже негативний вплив на сприйняття партійно-політичної еліти. На побутовому рівні, наприклад, досі багато українців згадує, що трагедія 26 квітня не відмінила там параду на 1 травня, і що Щербицький навіть виходив на цей парад зі своїм онуком. Тобто, на побутовому рівні це дуже добре пам'ятають, і напевно, не варто відкидати Чорнобиль як такий фактор, який наочно продемонстрував відірваність партійної політичної еліти від народу в Радянському Союзі, кризу радянської державної системи і її такий нелюдяний характер, в принципі. Ну, давайте повернемося саме до 24 серпня, 91 рік. Як це було, як це відбувалося? Як українці відреагували на таку зміну кардинальну? Власне, до 24 серпня конкретно підштовхнув заколот Державного комітету надзвичайних справ, який відбувся з 19 по 21 серпня, відбувся в Росії, тобто лідер Радянського Союзу Горбачов на той момент перебував у Фаросі на своїй державній дачі. В принципі, очільники заколоту його, по суті, заблокували на південному березі Криму, і він не міг повернутися до Москви. Власне, в Москві намітилося протистояння між Верховною Радою РСФСР і між учасниками Державного комітету з надзвичайних справ ДКНС. Російською це звучить як ГКЧП. Все це протистояння дуже швидко стало відомо на теренах України, тобто лідери ГКЧП відправили шифрограму партійним лідерам в Україну як на державному рівні, так і на рівні обласних центрів. І переважна більшість партійців підтримала тоді, зокрема і Дніпропетровської області, підтримала тоді заколотників. Леонід Кравчук, перший президент України після проголошення незалежності, він на той момент зайняв таку вичікувальну позицію. Він говорив про те, що пересічні українці мають зайнятися своїми справами, вирішувати нагальні питання, закликав не збурювати громадськість, сидіти вдома і очікувати. ДКНС повністю контролював канали телебачення, на той момент опозиції там ефір не надавався. В принципі, така політична сила, яка активно виступила проти заколоту ДКНС, це був Народний рух України. І Народний рух України провів ряд мітингів. Зокрема, такими найбільшими мітингами були мітинг у Києві, в Донецьку, у Харкові. У Донецьку був 50-тисячний мітинг. Це до питання про український Донбас. Тобто в 91-му році в Донецьку 50 тисяч українців виступили говорити про, принаймні, про незалежність України. Далі заклад ДКНС був придушений в Москві. Серед тих, хто
виступив проти заколотників, було багато і українців, і там майоріли на бронетехніці, в тому числі й українські прапори. Після 21 серпня, проголошення акту незалежності України було невідворотнім. Тобто 24 серпня Верховна Рада ОРСР проголосила про створення незалежної держави України, і це питання про підтримку такого рішення було винесено на всенародний референдум, який відбувся 1 грудня. Якщо говорити про те, як проголосували українці, то голосувало 1 грудня на всеукраїнському референдумі понад 31 мільйон осіб. Тобто була дуже висока явка, загальна кількість виборців там складала 37,8 мільйона. Тобто явка була доволі високою, за 80%. І серед тих, хто проголосували, 90,35% підтримали рішення про проголошення України незалежною державою. І відповідно останню крапку в існуванні Радянського Союзу було підписано 7 грудня, 8 грудня, вибачте, через 7 днів у Біловезькій пущі. Тобто Радянський Союз офіційно припинив своє існування. Ну, окрім того, що незалежність – це великий крок для нашої держави, для нашого державотворення, все одно Україна, українська влада опинилася перед низкою певних проблем. Як взагалі, от перед які проблеми виникли з після здобуття незалежності? Ну, найперша проблема на той момент – це проблема міжнародного визнання. Тобто, навіть в умовах холодної війни Радянський Союз він був от таким передбачуваним супротивником для західного світу. Для західного світу Україна виглядала чимось на кшталт, молода Україна виглядала чимось на кшталт там людини, яка ну, не здорова, але дуже озброєна. Чому? Тому що ми мали третій в світі ядерний потенціал. Так? І західний світ цього дуже боявся. Ну, Україна здавалася йому дуже непередбачуваною. Є класна книжка Євгена Магди та Тетяни Водотики. Вона називається «Ігри відображень». Вона розповідає про те, як трансформувався на Заході от образ України. І найперше, як сприймали Україну, це боялися її ядерного потенціалу, бо ця новостворена держава вважалася ну, такою повною там, непередбачуваністю. Але поступово там, дипломати українські ну, показали, що це держава з давніми традиціями, з наявним управлінським менеджментом і держава, яка не буде користуватися своїм ядерним потенціалом для того, щоб розв'язати Третю світову. Другий момент – це питання правонаступництва. Тобто Україна там визнала повне правонаступництво від УРСР і часткове правонаступництво від СРСР. Чому часткове правонаступництво? Тому що над Радянським Союзом був великий борг державний, і якби ми визнали повне правонаступництво, то ну, відповідно цей би борг сплачували. 22 серпня 1992 року останній президент Української Народної Республіки в екзилі Павюк, він передав Леоніду Кравчуку усі президентські регалії і оголосив про правонаступність української держави сучасної від Української Народної Республіки. Тобто в 92-му році ми от ще отримали правонаступництво від України в екзилі. Ну і, як ми розуміємо, це економічні проблеми. В 90-ті роки їх справедливо згадують як лихі 90-ті. Це
період, коли такий дикий капіталізм увірвався на радянські терени. Питання конституційного процесу було дуже важливим, яке розтяглося аж до 96-го року. Питання там грошової реформи успішна була, по суті, лише в 96-му році. Ну, от якось так. А якщо брати масштабно, окрім того, що розпад СРСР вплинув на формування незалежних держав, як він вплинув на світ у цілому, на світову економіку, на світову безпеку, от якщо брати масштабні більш об'єми? Розпад СРСР однозначно був точкою завершення холодної війни. Розпад СРСР продемонстрував, що Захід переміг в цій холодній війні. Так? Світ перестав бути біполярним, став монополярним. В цих умовах з'явилася нова парадигма міжнародних відносин, тобто парадигма так званої м'якої сили, коли західні держави почали поширювати свій вплив методами там економічної привабливості. Я, наприклад, як велику подію свого раннього дитинства там згадую відкриття Макдональдсу у Дніпропетровську. Є багато фото по інтернету, та там перший Макдональдс у Москві, перший Макдональдс в Києві, там просто великі такі багатокілометрові черги в той Макдональдс. Тобто оце якраз є прояв цієї м'якої сили з боку західного світу, коли Захід стає привабливим, і через це відбувається переконання у тому, що це союзник, а не небезпечний супротивник. Хоча ми пам'ятаємо, що там 80-ті роки – це якраз апогей холодної війни, тобто правління, президентство Рейгана – це всі ці емоційні вислови про імперію зла, да, вони канули в літу, і тепер канули в літу завдяки Макдональдсу, Кока-Колі, бойовикам з Шварценеггером і Брюсом Віллісом і тому подібним речам. Тобто, перш за все, світ перестав бути біполярним, він став монополярним, і Захід поширював свій вплив за рахунок м'якої сили. Другий момент – це поява великої кількості незалежних держав, в тому числі в Європі, це Латвія, Литва, Естонія, і розпад, в принципі, системи організації Варшавського договору, системи Ради економічної взаємодопомоги, тобто, яка поширювалась на країни Центрально-Східної Європи, він призвів до того, що ці країни почали інтеграційні процеси в європейське співтовариство. І, в принципі, ми на сьогодні можемо бачити, що вони є добре інтегрованими в європейське співтовариство і навіть більше відстоюють ідеї європейської єдності, ніж старі європейські держави. Тобто Британія здійснила Брекзит, франко-німецьке протистояння актуалізується на сьогодні, а такими поборниками європейської інтеграції якраз виступають там Естонія, золоте дитя Європи, як її називають, Польща виступає і так далі. Тобто це дуже вплинуло на інтеграційні процеси в європейському регіоні. Ми вже підходимо поступово до кінця. Я хочу сказати, що не дарма на початку нашої прес-конференції я сплутала назву музей та університет, тому що дійсно сьогодні ми опинилися на такі цікаві історичні лекції. Я сподіваюся, що наші глядачі освіжили у себе в пам'яті, знову ж таки, лекції з історії, уроки історії, коли вони дізнавалися про події державотворення нашої країни, про події серпня 91-го року. Я вдячна вам за конференцію. З нами була у студії Валерія Лавренко, Анна Кравчук. Не перемикайте, дивіться «Відкритий» і зі святом вас ще раз, українці та українки!